Стояти стане дорожче. У Києві зросте вартість парковки. Причому це може статися вже завтра, як повідомили редакції подробиць. І припаркувати машину задарма стане важче, бо на вулиці вийде посилений рейд інспекторів. Ірина Баглає про все докладно. Забиті автівками двори і щільно заставлені тротуари. Так, що пішоходу не пройти. Звична картина в Києві. Автівок дедалі більше, а от паркомісць на всіх не вистачає. І якщо в центрі з цим борються евакуатори, щомісяця забираючи на стоянку по 300 авто, то... Чим далі від центру, тим, відповідно, більше порушень. Люди дозволяють собі навіть у дворах вставати повністю на тротуарах і повністю перекривати рух. Прорідити ці колони та звільнити проїзди і проходи столична влада вирішила, підвищивши вартість оплати за паркування і одночасно наповнити бюджет. Нині година в центрі коштує 10 гривень, з липня буде до 35. Місто поділять на зони, у прилеглій до центру постояти вздовж дороги коштуватиме 25 гривень, а в спальних районах – 5. Вихідні, святкові та ніч – як бонус. Безкоштовне паркування. А ще планують надати знижки для постійних користувачів – від 30 до 60%, якщо купуєш абонемент. Та чи почнуть платити? У мене є додаток. Муніципальний додаток, який дозволяє це оплачувати. Там, де зони з платним паркуванням, я оплачую. Дмитро, свідомий водій, каже, з розумінням ставиться до підвищення. Ціни ростуть. Інфляція в країні. Це більше питання не до міської влади. Нині в столиці можливий лише безготівковий розрахунок за користування паркомісцем. У минуле відійшли доволі зручні для водіїв паркомати. Нині це квест знайти їх на вулицях. Лучше через термінал, якщо були б, як вони, паркомати. Вот. Но они есть, но они не работают. Їхнє місце охоче посіли люди в жилетах. Щоправда, ані до парковок, ані до київського пастрансу, який надає цю послугу, вони не мають жодного стосунку. Та готівку полюбляють. Я зустрічав не паркування, а асистентів по паркуванню, котрі підходять до будь-якого місця, одягають жилет, допомагають, немовби, припаркуватися, випускають автівку, перекривають рух і беруть за свої послуги теж 20, 30, 50 гривень. Ці гроші, котрі ви сплачуєте, вони не йдуть на благо країни. І саме через них від паркоматів, пояснюють в інспекції, вимушено відмовились. Вони неефективні. Саме ці люди і псували їх, вони їх виводили з ладу, тому що невигідно було, щоб людина підходила до паркомата. Агресивно можуть відреагувати і на відмову платити, попереджає Михайло. Чесно говоря, ні разу не платив, я ж говорю чисто із-за того, що я там не залишаю машину. Тому що вони умні люди і можуть ще в придачу покалечити машину, якщо не заплатиш. Та легковажно сплативши 20 гривень такому шахраю, водій згодом отримував ще й у 10 разів більший штраф. Привчимо себе виходити з свого транспортного засобу і не давати ніякі кошти невідомим особам. Взагалі нікому не давайте кошти, тому що тільки безнальна оплата зараз на даний момент існує в Києві. Вони просто самі зникнуть з вулиці. Чи платитимуть водії за підвищеними тарифами в Україні? І чи велика ця сума? Для порівняння, в Німеччині одна година коштує до 3 євро, подекуди й 6. Але у своєму районі, де ви проживаєте, за рік платитимете лише 20 євро. У Сполучених Штатах година – 2 долари, але є безкоштовна можливість простояти до 2 годин. У Нью-Йорку на Манхеттені дорожче, кілька годин можуть коштувати і півсотні. Тож за підвищеними тарифами вже від завтра краще сплатити. Адже разом із новою ціною на вулицях з'являться інспектори, які перевірятимуть припарковані автівки. В інспекції визнають, донині для контролю порушень людей не вистачало, але нещодавно набрали новий склад. І згодом парламент планує наділити їх додатковими повноваженнями. Вони зможуть штрафувати за незаконне паркування на місцях для інвалідів. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер.